Микола Ткачук мешкає у квартирі на 4-му поверсі за адресою вулиця Пілоцька, 117/1, де у 2-му під'їзді багатоповерхівки ремонтують ліфт. Користуюсь ліфтом, бо в мене вже такий возраст ріс, що вже не так-то легко ногами підніматися на 4-й етаж. І сьогодні якраз я раном він працював. Жалуватися нема на що. Він, в принципі, працює більш-менш ще не такий не дуже старий дім, щоб вже був зношений ліфт. Щоб отут сальники стоять, тут сальники, то есть треба це теж все зняти, для того, щоб поміняти тут сальник. Тут сальники є, щоб їх поміняти, треба теж мотори зняти. Ну, то есть розібрати половину роботи вот так. Заступник інженера спеціалізованого ремонтно-будівельного підприємства «Хмельницький ліфт» Іван Іванов каже, заміна редуктора і тягового канату згідно проектно-кошторисної документації коштує 80 тисяч гривень. Зараз відбувається капітальний ремонт ліфта. Зокрема, заміна редуктора і канату тягового шківа. Редуктор він дуже рідко виходить з ладу і він міняється тільки один раз. Він служить 20-25 років. За словами Івана Іванова, 90% ліфтів, які обслуговує підприємство, перевищили свій термін експлуатації. Якщо взяти в загальному, то ми десь обслуговуємо 1500 ліфтів, десь 1500 ліфтів. А зокрема, в місті Хмельницькому 1200 ліфтів. І ті ліфти, які ми обслуговуємо, їх ресурс закінчується вже, ну, випрацювання 90%. Десь 90%. Ми ж обслуговуємо в Нітішині, в Шепетівці, Славута, Волочиськ. Цим ліфтам вже від 30 до 40 років, а їх термін придатності 25 років згідно чинного законодавства. Іван Іванов каже, капітальний ремонт ліфта коштує від 100 тисяч гривень. Далі проводиться діагностика, експертне обстеження цих ліфтів. І по результатах або капремонт, або припинення експлуатації до капремонта, або продовження експлуатації. Середній капремонт обходиться порядка 100 тисяч гривень. Ну, це такий капремонт незначний, не по обсягах. А якщо серйозний капремонт, заміною основних узлів станції керування, до мільйона потягне. На перше півріччя з Хмельницького міського бюджету на ремонт ліфтів виділено 5 мільйонів гривень, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Ремонтуємо ліфти фактично повністю за бюджетний кошт. Під співфінансування попадають тільки ті випадки, коли люди хочуть замінити ліфт повністю з кабіною і навіть з направляючими. Якщо ми замінюємо основні безпекові вузли, це канати, редуктори, лебідки, двигуни, шківи, це робиться повністю за рахунок міського бюджету. І на це цього року передбачено в базовому бюджеті вже 5 мільйонів. Ще 5 мільйонів буде довиділятися на сесії, яка буде у березні. За словами Івана Іванова, крім комунальної компанії «Хмельницький ліфт», в області ще 10 приватних компаній, котрі обслуговують ліфти. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.